Сергійкова квітка. Василь Сухомлинський. Сьогодні передостанній день навчання. Четверо хлопчиків прийшли до школи рано-ранесенько. Посідали під високим дубом і почали хвалитися батьківськими подарунками. Петро показав хлопцям ножик. Це був чудовий ножик з мідною колодочкою, а на колодочці намальований кінь. І на ньому вершник. «Добрий ножик», – сказали хлопці. «Це мій ножик», – похвалився Петро. Максим показав хлопцям ліхтарик. Такого ліхтарика вони ніколи не бачили. На білій ручці його було вирізблено дивовижного птаха. «Добрий ліхтарик», – сказали хлопці. «Це мій ліхтарик», – похвалився Максим. Гриць показав металевого соловейка, доторкнувся до нього губами, подув і той заспівав. «Добрий соловейко», – сказали хлопці. «Це мій соловейко», – похвалився Гриць. Хлопці чекали. А що ж у кишені в Сергійка? «Ходімо зі мною», – сказав Сергійко. Він повів хлопців у гущавину чагарника і показав квітку. Вона цвіла під кущем акації. Це була прекрасна квітка. На її блакитних пелюстках тремтіли краплини роси. І в кожній краплині горіло по маленькому сонцю. «Яке диво!» – зітхнули хлопці. «Але ж це не твоя квітка», – сказав Петро. «Ти ж не можеш узяти її з собою». «А навіщо мені брати квітку з собою?» – запитав Сергійко. «Ти ж не можеш її на щось поміняти?» доводив Максим. «А навіщо мені квітку міняти?» усміхнувся Сергійко. «Пхе, і я можу сказати, це моя квітка», мовив Гриць. «А хіба від цього вона стане гіршою?» здивувався Сергійко.